Як вітали героїв, у Дніпрі зустрічали бійці 74-го розвідбатальйону. Популяризація, вакцинація чи обов'язкове щеплення від кору і ліцензія на широкий екран у Саудівську Аравію повертаються кінотеатри. Про це не тільки. У найближчі півгодини я, Ольга Бондарчук. Добрий день. Напередодні на Донеччині бойовики обстріляли українські позиції в районі Широкиного та Кам'янки. Гатила з гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. А на Луганщині з гранатометів ворог вів вогонь по позиціях оборонців Зайцевого. Усього за добу зафіксували 3 ворожі вогневі провокації. Українські військові вогонь у відповідь не відкривали. Втрат за добу немає. Ну а наші кореспонденти напередодні стали свідками провокаційної стрілянини окупантів під Авдіївкою. Докладніше про ситуацію на фронті далі в сюжеті. Ворог перевіряє стійкість нашої оборони під Авдіївкою. Підходить на коротку відстань, відкриває вогонь, як кажуть військові, виманює. В основному накрутка 82-го міна. Це воно зараз в тренді у них йде. Потім йде кумулятивні. Заряди на РПГ. Періодичні простріли не вщухають. У нашого оператора Євгена Пахальчука немає і кадру без стрілянини чи вибуху. Копають. Ну, ми теж. А це що було? Ну, СПГ, скоріше всього. Так воно в течение, ну, круглої сутки. Десантник Рустам каже, російські окупаційні війська і далі поводяться підступно. Провоцируєш. Но мы держим себя в руках. А как снайперы? Хотя желание есть ответить нормально. На Світлодарській дузі ситуація не легша. Тут за добу ворог вів вогонь з БМП та мінометів на лінії Троїцьке, Новолуганське. Наші бійці були змушені стріляти у відповідь. Його тисне. І тому біситься. Це лівий фланг там. Недалеченько. Нічого страшного. Ну, ми на чеку. Ждем. Десантник Василь на випадок атаки противника ретельно чистить ленту за лентою великокаліберного кулемета. Місце треба його використовувати, все одно ти його зразу розібрав, протер, смазав, собрав і все пішло роботу. Геннадій Вівденко, Євген Пахальчук, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер із Донецької області. На Дніпропетровщині зустріли військовослужбовці 74-го розвідувального батальйону. Бійці 4 роки без ротації несли службу в зоні АТО. Брали участь у боях за Донецький аеропорт, Іловайськ, Піски, Авдіївку та Мар'їнку. Які плани в захисників і чи довго відпочиватимуть, дізнавалися наші кореспонденти. Зазвичай, коли ці чоловіки дають інтерв'ю у зоні проведення АТО, вони не показують обличчя і називають лише позивні. Це про розвідників. Але тут, на мирній землі, у пункті постійної дислокації в селищі Черкаське на Дніпропетровщині, вони герої. Понад 200 бійців 74-го розвідувального батальйону отримали нагороди, 25 із них – від президента України. Макаєда Віталія Олександровича. На фронті розвідники без ротації служили 4 роки. Воювали за мирне небо над Іловайськом, Пісками, Авдіївкою та Мар'їнкою. Їхній батальйон захищав 250 кілометрів рубежу. Більше всього мені запам'яталось, коли повертаєшся з завдання, їдеш на БТРі, при цьому закат сонця слухаєш музику і розумієш, що ти жив, і я рядом з тобою живий, і завтра ти уходиш в відпуск. Це запам'яталось найбільше. На жаль, каже командир розвідувального батальйону Сергій Богатирьов, додому повернулися не всі. 17 бійців полягли на полі бою. Останнього втратили за день до відпустки. Потеря любого солдата нашого, як говориться, українського бійця – це велика втрата для нас. Але потеря розвідчика – це во много раз більше, тому що таких спеціалістів, як мої парні, дуже мало. І потеря дуже болезненна для нас. Зараз у селищі Черкаське розвідники опановують нову техніку, що вдосконалить передання інформації. Для них це вкрай важливо. Також тримають у бойовій готовності й іншу техніку. Ну, здесь ми бачимо командно-штабний пункт, який ми переділили чуть-чуть по своєму вже якби бажанню для роботи КСП РОД. Медицинська санітарка ми отримали недавно, десь буквально пару місяців назад. Зараз ще планується 2 штуки нам дати. Військові запевнили, хоч сьогодні готові знову повернутися на поле бою. Тільки дайте добу на збори. Катерина Сривкова, Олена Мендалюк. Новини телеканал Інтер, Дніпропетровська область.
Законопроект про деокупацію Донбасу сьогодні на порядку денному Верховної Ради. Депутати мають розглянути його у другому читанні. Довкола документа, що визнає Росію державу-агресором, було чимало суперечок. Та у пропрезидентській фракції переконують, що зараз спірних моментів не лишилося. Олена Зоріна стежить сьогодні за перебігом засідання і маємо змогу з нею поспілкуватися. Олено, що говорять обранці про законопроект і як налаштовані голосувати? Олю, вітаю. Ну, хочу сказати, що питання деокупації Донбасу сьогодні основне у парламенті. До другого читання законопроект назбирав майже 700 поправок. Наразі депутати дискутують щодо змісту документу. Збиралися за прогнозами спікера ухвалити його ще до обіду, але наразі пішли на невеличку перерву. І після цього обговорення продовжить. З того, що вже відомо, згадки про мінські домовленості в законопроекті немає. А от те, що викликає найбільше питань, це те, як згаданий у документі Крим. Нардепи кажуть, що окупований півострів згаданий лише в преамбулі документу. Власне, прошу послухати прибічників і супротивників цього документу. Вперше визначається Росія як агресор. По-друге, це визначається статус окупованих територій як Криму, так і Донбасу. І це дозволить нам підвищити нашу присутність в міжнародних судах. Цей законопроект дозволить ефективніше воювати з агресором на сході України. Гібридний закон, який дурить людей. Закон, в якому так і немає слово «війна». Війна Росії проти України. А створені заходи. Заходи, якими буде керувати не українська держава, а просто одна людина. В законі, в якому так і не з'явилася дата війни. Під парламентом тим часом зібралися пікетувальники, вимагають ухвалення законопроєктів, спрямованих на боротьбу з російською агресією. Принесли шини і запалили їх. Відбулися сутички з правоохоронцями, але наразі покришки загасили і спокій на вулиці відновили. Що ж до парламентарів, то після законопроекту про деокупацію Донбасу обранці мають намір взятися за законопроект про антикорупційний суд, але наразі йдеться лише про включення до порядку денного. Розглядати сьогодні його як альтернативні, їх 4 сьогодні не будуть. Також у планах нардепів включити документ, що дає допуск іноземним військовим підрозділам до навчань в Україні. Вони мають відбутися вже цього року. Ну а на цей четвер заплановані економічні питання, зокрема питання приватизації. Олю. Дякую, колего. Це була Олена Зоріна з парламентськими новинами. У Черкасах до наступного тижня бюджетникам таки виплатять аванси. Виконавчий комітет міськради в останній день своєї каденції спромігся затвердити тимчасовий кошторис, за ким буде жити місто, поки не ухвалять цьогорічний. Без цього рішення бюджетна сфера Черкас була повністю паралізована. До слова, аванси членів зарплати черкаські бюджетники мали отримати ще вчора. Весь цей час члени виконкому не могли зібратися на засідання. 10 січня міська рада відправила цей склад виконкому у відставку. Сьогодні він має скласти свої повноваження. Та схоже, що йти посадовці вирішили голосно. На додачу виконком затвердив і проект бюджету на 2018 рік. Його депутати міськради мають розглянути вже завтра. Влада Сполучених Штатів закликає своїх громадян через спалах кору в Україні. Там попередили людей, які планують мандрівку, що необхідно зробити щеплення від вірусу. Хвороба поступово шириться Україною. Найбільше випадків на Одещині, Львівщині та Київщині. У МОЗі запевняють, що про епідемію поки що не йдеться, але щеплення радять зробити. Лише у Києві від початку року зареєстрували 87 випадків захворювання, 66 серед дітей. Керівництво столичних шкіл отримало наказ не допускати до занять невакцинованих дітей без медичної довідки. Ольга Клюєва розповідає. Решили, що треба срочненько провакцинуватися. Болезнь на самом деле дуже опасна. Ти не боїшся прививок? Ні. Спалах кору в Києві набирає обертів. Лише за минулі вихідні захворіли ще 20 жителів столиці. Кияни ринули масово робити щеплення, а врал навіть у приватних клініках. По статистике людей, которые поднялись и стали делать вакцинацию, конечно, поток колоссальный. Ну, прямо вот ажиотаж, да? Ажиотаж, потому что все хотят пойти в школу.
Черги до кабінету вакцинации зросли через нещодавнє рішення столичної адміністрації не допускати до занять дітей, які не мають щеплень. Як діє заборона, ми перевірили в одній із столичних шкіл. Тут з понад 900 учнів вакцинацію не пройшли лише 67. Утім, як виявилось, не щеплені діти змогли безперешкодно потрапити на заняття. Директор пояснює, чому. Ось тут одним із пунктів, який стосується шкіл, ось сказано. Не допускати до освітнього процесу нещеплених осіб та осіб, що перенесли захворювання на кір, без довідки закладу охорони здоров'я. Але ж у дітей довідки у всіх є, вони ж проходять медогляди. У департаменті освіти КМДА пояснили, що Конституція не дозволяє забороняти дітям відвідувати школу, якщо не оголошено карантин. Дитину не можуть не пускати до школи, тому що Конституція України гарантує навчання. Дитину можуть не пустити на навчання лише у випадку, якщо у неї є яскраво виражені ознаки захворювання. Отже, ультиматуму «роби щеплення або сиди вдома» наразі не існує. Проте багато батьків добровільно вирішили провести вакцинацію від кору своїм дітям. Попри ажіотаж, фахівці закликають не економити час, а проводити щеплення за всіма правилами. Вакцинація не є процесом уколовся і забився. Це дуже серйозна річ, тому що, крім того, що ми повинні допомогти, врач не повинен навредити. Тому має бути повноцінний осмотр дитини. Дитина обов'язково після прививки півчаса знаходиться під наблюденням. А для дітей, батьки яких категорично проти щеплення і водночас побоюються, що дитина може підхопити інфекцію в школі, обіцяють запровадити онлайн-навчання. Ольга Клюєва, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. У Черкасах 16-річний хлопець загинув, провалившись під лід на Дніпрі. Разом із товаришем ішов річкою вздовж берега. Крига не витримала і обидва опинились у воді. На допомогу кинулися місцеві рибалки. Одного хлопця витягли. Іншого врятувати не змогли. Тіло загиблого менш ніж за годину підняли на поверхню рятувальники. На Одещині на хабарі спіймали поліцейського високопосадовця. Про це звітує департамент внутрішньої безпеки Нацполіції. На гарячому затримали начальника слідчого підрозділу місцевого відділу поліції міста Арциз. Той систематично вимагав гроші від фігуранців справ або їхніх родичів. Натомість пропонував закрити справи. Цього разу він за 2000 доларів обіцяв допомогти місцевому жителю уникнути покарання за підпал. Тепер капітану поліції загрожує до 10 років позбавлення волі. А в Кропивницькому користувачів соцмереж зворушило відео, як поліцейський переводить через дорогу бабусю. Це зафіксував відеореєстратор однієї з автівок, що зупинилася на перехресті. Відео у соцмережі виклали з підписом «Люди бачать людей». Воно вже набрало кілька тисяч переглядів, сотні поширені захоплення зворушливим вчинком. У патрульній поліції Кропивницького співробітника впізнали. Це 24-річний лейтенант Дмитро Перехрест. У поліції працює 2 роки. На Запоріжжі чоловік ледь не вкоротив віку колишній дружині. Після освідчення в коханні він жбурнув у салон її автомобіля гранату. Жінка дивом вижила, постраждала, і свідки стверджують, що не раз попереджали поліцію про неадекватну поведінку підозрюваного. Тож чому правоохоронці не запобігли злочину, розкаже Сергій Бордюжа. 37-річна Світлана вже третю добу в реанімації у тяжкому стані. У жінки посічена майже вся нижня частина тіла. Медики витягнули з неї цілу купу уламків гранати РГД-5. Видимі осколки удалили, які в мишечному масиві, їх ніхто ж не удаляє ніколи. Тому що вони маленькі, це ж не великі осколки. Вони маленькі, це треба було розрізати всі ноги. Усе сталося в селі Семенівка під Мелітополем. Жінка розповідає, до її машини підійшов колишній чоловік. Намагався вкотре з'ясувати стосунки, а потім несподівано жбурнув у салон гранату. Я сама не чекала. Підійшов, сказав, що люблю і буду любити, і бросив в вікно гранату. Граната розірвалася, машину охопило полум'я. Чоловік утік на таксі, кажуть сусіди, які першими і допомогли постраждалій. Вона говорить, я через вікно вилізла, я взагалі не знаю. Ну, я і не знаю, чи до взриву вона вилізла. Ну, не до взриву, мабуть, після взриву, тому що вже вся була в крові. У селі кажуть, що незадовго до інциденту бачили, як чоловік хизувався зброєю. Приходив 4 години утра. Отам от вниз к людям і показував 2 гранати. Скаржитися на односельця люди не раз ходили і до сільради, і в поліцію. Ну, приїжджала міліція. Ну, тут поїздили, ну, вони його не задержали. Сама ж постраждала, каже, і раніше просила допомоги в поліції. Колишній чоловік давно її тероризував. Ну,
был с ножом, были попытки с ножом. Ну, говорили, вызывала 102, говорили, что явных следов нет никаких. Де підозрюваний взяв зброю та чому вчасно не попередили злочин і не вилучили гранати, ми намагались дізнатися в місцевому відділку. Відповіді на всі ці питання отримаємо після того, як буде завершено досудове розслідування. Наразі підозрюваного затримано. Йому загрожує до 15 років тюрми. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запорізька область. Жителів Запоріжжя просять тимчасово утриматися від поїздок автомобілями через складні погодні умови. Місто та область засипало снігом. Замети ожеледи це вже спричинили кілька десятків аварій. Рятувальникам доводилося витягувати з кюветів фури. Найскладніша ситуація у Більмацькому районі. Така погода протримається в регіоні ще кілька днів, після чого очікують потепління. Департамент міграції Литви оприлюднив імена 49 росіян, яким заборонили в'їзд за так званим законом Магнітського. У списку лідер Чечні Рамзан Кадирова, також судді, слідчі і чиновника. Їх звинувачують у відмиванні грошей і порушенні прав людини. Закон Магнітського набрав чинності в Литві 1 січня. Він названий на честь убитого в російській в'язниці юриста Сергія Магнітського, який розкрив фінансові махінації російських посадовців. А прокуратура Іспанії почала розслідування про відмивання російськими чиновниками 30 мільйонів євро. За попередніми даними, підозрювані могли виводити гроші на території ЄС в рамках більш масштабної афери, яку викрив Сергій Магнітський. Розслідування має очолити прокурор Хосе Грінда, який раніше вже керував справами проти російської мафії в Іспанії. Цього разу планує розгорнути операцію з відстеження коштів на Кіпрі, в Естонії, Литві, Латвії, Швейцарії та Сполучених Штатах. Партію Почдемона звинуватили у корупції. Йдеться про суму в 6,5 мільйонів євро, які демократична каталонська політсила отримувала частинами, як хабарі від будівельної компанії протягом 10 років. Суд Барселони зобов'язав партію повернути державі усі кошти. Її лідер Карлес Почдемон поки що ніяк не прокоментував рішення іспанської Феміди. Нагадаю, після референдуму щодо незалежності він втік до Бельгії. З Брюсселя продовжує закликати каталонців боротися за відділення регіону. 23 людей загинули, ще 60 отримали поранення внаслідок атаки на міжнародний аеропорт у Триполі. На литовище напало збройне угруповання «Аль-Бакара», щоб влаштувати втечу бойовиків із в'язниці поблизу. Пасажирів із приміщення евакуювали, а польоти припинили. Внаслідок сутичок були пошкоджені також три пасажирські літаки. Лівійські спецслужби заарештували кількох нападників. У Колумбії обвалився міст над каньйоном. Загинули щонайменше 9 будівельників, які працювали на висоті півкілометра. І ще 5 поранені. Рятувальники не виключають, що кількість жертв може бути більшою. Вони шукають людей під уламками на дні ущелини. Новий міст мав бути частиною однієї з найважливіших автомагістралей країни. Причини обвалу розслідують. Мирна акція протесту в Афінах переросла у сутички демонстрантів з поліцією. Правоохоронці застосували сльозогінні гази, шумові гранати. Це сталося після того, як протестувальники обкидали поліцію пакетами з фарбою та камінням. Учасники акції виступали проти ухвалення законодавчих змін, які обмежують право на проведення страйків. Та попри невдоволення народу, грецькі парламентарі таки проголосували за нововведення. Про жахливий випадок знущання батьків над своїми дітьми повідомила поліція Каліфорнії. Подружжя ув'язнило 13 власних дітей у власному будинку. Про це ніхто би не дізнався, якби 17-річній дівчині не вдалося втекти. Вона й повідомила поліцію. Коли бранців знайшли, вони були знесилені від голоду. Дехто був прикутий ланцюгами до ліжок протягом багатьох років. Усіх їх доправили до лікарні, а горе батьків заарештували. Новий метод лікування хворих суглобів випробували у Польщі. Містечко на півдні країни лікар відновлює хрящову тканину колін за допомогою стовбурових клітин. Що думають пацієнти про ноу-хау, розкаже Аліса Орлова.
Біль під час руху, неспроможність без зайвих зусиль підняти руку чи ногу, сісти або підвестися. Близько 30% людей стикаються із хворобами суглобів. Навіть якщо в молоді роки цього вдається уникнути, то в літньому віці так званий термін придатності скелета добігає кінця. Оболонка суглоба повністю складається з хрящової тканини. І в разі її пошкодження чи так званого зношення відновити цілісність дуже складно. Хірург Богуслав Садлік у польському містечку Бєльсько-Бяла вдався до інноваційного методу лікування. Почав вирощувати хрящі за допомогою стовбурових клітин з родової плаценти. Новизна цього методу полягає в тому, що ми використовуємо стовбурові клітини з плаценти саме для відновлення хрящової тканини. Раніше такого не практикували. Колись зарадити патології суглобів могли лише шляхом пересадження здорової хрящової тканини на пошкоджену ділянку. Проте така процедура травмує здорові хрящі. До того ж, тканина все одно поступово з віком руйнується. Нині ж лікування відбувається так. Ми розміщуємо клітини на імплант каркасі і разом з клітинами наносимо на місце пошкодження хряща в коліні. Лікарі кажуть, на відміну від традиційного лікування, цей метод передбачає мінімальне хірургічне втручання. Метод лікаря Садліка передусім сприяє швидкій реабілітації, оскільки це мінімально інвазійний метод. Він викликає менший біль і менший набряк, тому процес відновлення протікає значно комфортніше. Наразі таку терапію в польській лікарні пройшли вже 12 пацієнтів. Усі відгуки схвальні. Після операції минуло 2 місяці. Нарешті я можу ходити без милиць у кімнаті, але досі використовую їх, піднімаючись сходами. Сам лікар Садлік каже, якщо тенденція реабілітації та відновлення суглобів буде позитивною, він і надалі практикуватиме саме цей вид терапії. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Вулкан Майон прокинувся на Філіппінах. Влада оголосила евакуацію в провінції Албай. Із зони лиха вже вивезли 12 тисяч людей. Майон вважається одним із найнебезпечніших вулканів в країні. Останні кілька днів він викидав попіл, а зараз з кратера активно вивергається лава. Вулканологи побоюються, що Майон може вибухнути в будь-який момент. Кросівки з вшитим річним проїзним на метро почали продавати в Німеччині. Випустили лімітовану партію, всього 500 пар. Ціна за одну – 180 євро. Вмонтована картка діє лише у берлінській підземці. Щоб пред'явити проїзне контролерові, достатньо буде вказати на язичок, який має вигляд квитка. Спеціальну серію взуття випустили з нагоди 90-річчя метро в Берліні. Мильна бульбашка розміром у 420 людей. У польському місті Явожно встановили новий рекорд. Зробили найбільшу у світі мильну кулю. Щоб відтворити бульбашку гіганта, знадобилося 178 літрів мильної води. На участь в акції підписалися 500 мешканців, але допустили лише людей вищих за 1,5 метри. Полякам вдалося побити попередній рекорд росіянки, яка торік розмістила у бульбашці 374 людини. Кіно на великому екрані вперше за 35 років показали в Саудівській Аравії. Весь цей час кінотеатри були під забороною. Мешканці королівства навіть їздили до сусіднього Бахрейну, аби подивитися фільм в прокаті. Тепер влада дозволила видавати кінотеатрам ліцензії. Ну і перша стрічка, яку показали в тимчасово обладнаних приміщеннях, була «Емоджі-фільм» 2017 року. До 2030-го країна планує збудувати близько 300 мереж кінотеатрів. Нагадаю, нещодавно жінкам в Саудівській Аравії дозволили відвідувати футбольні матчі. Тепер поспостерігати за грою люди йдуть цілими родинами, як на свято. Ну і на цьому у мене все. Легкого вам дня і до зустрічі о 17:40.